Велика Британія у жалобі за принцем Філіпом. По всій країні військовими салютами віддали шану чоловікові королеви Єлизавети ІІ. Гарматні залпи пролунали від Лондона до заморської території Гібралтару, а також у країнах співдружності. Другий день підданці британської корони несуть квіти та свічки до королівських резиденцій. Щоправда, в Букінгемському палаці попросили громадян дотримуватися карантинних обмежень і не намагатися взяти участь у поховальних заходах. Поховають герцога Единбургського 17 квітня. Попрощатися з ним прилетить і принц Гаррі. Але без дружини вагітній Меган Маркл перельоти заборонив лікар.